4 роки Андрій навчався дистанційно. Спочатку через COVID-19, потім через повномасштабне вторгнення в Україну. Хлопець каже, більше йому подобається навчання у офлайн-форматі. Бо в школі ми можемо бачити один одного вживу, та ми більше навчаємося. Бо коли ми вдома, то ми не так сильно навчаємося. Його однокласниця Ксенія розповідає, на початку навчання дуже переживала. Було дуже приємно побалакати з однокласниками, але я боялася, що я не дуже добре буду в колективі участвувати, тому що я така людина, що їй дуже непросто влитися в колектив, тому що нові люди в моєму житті. Цього року Альона Андреєва стала класною керівницею 5 класу. Говорить, це ті діти, які в очному форматі навчалися тільки у 1 класі. Для них це, знаєте, в 5 клас, як в 1 клас вони пішли. Тому важкувато, але нічого, ми все разом подолаємо. З дітьми, з батьками, з колегами, все буде гаразд. Вчителька іноземної мови Юлія Франчук каже, після 4 років дистанційного навчання діти достатньо організовані. Тому що вони хотіли все ж таки в школу, і батьки були, звичайно, всі переживали, але батьки були також раді, що ми можемо працювати очно. Так, діти відчули, що таке знову сидіти за партами після великої перерви. І все ж таки ці емоції, які ми отримували від перших днів навчання саме в стінах ліцею, вони, я думаю, що ніколи не забудуться не нам, як педагогічним працівникам, не саме ліцеїстам. Заступник директора з навчально-виховної роботи Дмитро Семеняка каже, батьки дітей позитивно сприйняли інформацію про початок очного формату навчання. Також до закладу освіти почали переводити дітей з інших шкіл, які продовжували навчання у дистанційному форматі. На сьогоднішній день у нас 40, мережа контингент складає 42 класи, із них 3 класи, які навчаються в дистанційному форматі. Тобто це класи, яких діти знаходяться саме за кордоном. Тобто вони на сьогоднішній день, на жаль, поки що не змогли повернутися у місто і перейти на очний формат. Тому за їхніми бажаннями їх переведено на саме дистанційну форму навчання. Раніше у ліцеї відкрили одне з найбільших у місті найпростіше укриття. Станом на 19 вересня у закладі освіти старші та середні класи навчаються у змішаній формі – тиждень через тиждень. Початкові класи повністю у очному форматі, розповів заступник директора Дмитро Семеняка. Богдана Будолуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.